Якщо раніше аграрії зареєструвати договір оренди на землю могли лише у реєстраційній службі, переважно вистоюючи у чергах, тепер це можна зробити в будь-якій нотаріальній конторі в межах області, тобто незалежно від району. Можливо, це трошечки розвантажить реєстраційну службу і дасть додаткові, якби збільшить можливості самих аграріїв, які реєструються, і полегшить, можливо, всю цю процедуру реєстрації. Займає, небагато часу, я думаю, що це буде зручно і для людей. Цьому посприяв новий закон про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, в якому суттєво врегульовано питання щодо реєстрації договорів оренди земель сільськогосподарського призначення. Пам'ятаючи ту проблему, з якою стикались всі аграрії, працівники реєстраційної служби, які не встигали виконувати, задовольняти той попит, який є на ринку. І дійсно, станом на даний час ми зробили таку послаблення в монопольному фактично становищі реєстраційної служби. Однак, якщо теоретично законодавство нібито досконале, то на практиці не все так гладко. До прикладу, проблема виникає з обслуговуванням аграріїв-орендарів, у яких зазвичай недостатньо документів для реєстрації землі. Коли державний реєстратор реєструє право власності на земельну ділянку, він повинен бачити оригінали правовстановлюючих документів, паспорт-код тієї особи, хто є власником, але самих правовстановлюючих документів, відповідно, люди не надають цим підприємствам, які беруть в них в оренду земельну ділянку, тим паче паспорт-код. Врегулювати це питання нотаріуси запропонували через органи місцевого самоврядування. На рівні сільських рад, коли будуть оформлятися договори оренди з фізичними особами і юридичними особами-орендарями, будуть одразу посвідчуватися копії з правовстановлюючих документів, а саме з державних актів на право власності, і з паспорта цього громадянина-власника і його довідки про ідентифікаційний код. Усі пропозиції Ігор Алексєєв пообіцяв донести до Міністерства юстиції.